35 на 35. Довгоочікуваний обмін полоненими між Україною та Росією відбувся. Додому повернулися 24 моряки і 11 політв'язнів. Серед них і Олег Сенцов. Зустрічала звільнених українців і наша Ксенія Барвіненко. На цю мить вони чекали роками. Втім, останні години, здається, найважчі. Родичі моряків та політв'язнів чекають на злітній смузі. Після фейкового обміну минулого тижня всі бояться навіть заговорити зайвий раз про звільнення. Та ось російський спецрейс злітає з людьми на борту. І стає зрозуміло, що такий самий здійнявся в небо Росії. Обмін відбувся. Вони не бачили один одного кілька років. Нечасті листи та розповіді адвокатів. Усе, що давало сили чекати звільнення. А ще суди, в яких не знайти справедливості. У російському полоні журналіст Роман Сущенко провів майже 3 роки. Його звинуватили у шпигунстві і засудили до 12 років колонії суворого режиму. Повернувшись на батьківщину, розповідає, лише зранку довідався, що повернеться додому. Несподівано, оскільки о 4-й ранку нас розбудили, ну майже всіх, 35 людей. От. А потім потихеньку сказали збиратись. Перед цим там пошепки сказали, що ще 1,5 тижня десь так. Тому несподівано. Ну, але коли сказали, вже все було зрозуміло. Ну, в 4-й встали, і десь ми тільки в 10-й вирушили. Тобто там була ціла колона. От, причому все витончено і продумано. Я маю на увазі, що весь маршрут був від ізолятора і до Внуково. Нас провезли через всю Москву. Повз Кремль, Заряддя і так далі, і так далі. Весь рух автомобільний був припинений. От. Мигалки, поліцейські з свистульками. Роки полону відбились у кожного на обличчі. Утім, одразу після повернення на рідну землю звільнені українці вже будують плани на майбутнє. Зараз, напевне, поїм кавунів. Кавунів? Херсонських? Так, схучих. Миколаївських? Будь-яких. Солодких. Продовжу навчання, влаштуюсь на роботу. Трохи відпочив, там десь 5 років. Треба працювати. Що, відпочити зразу відпочинемо. Війна в країні йде, відпочинемо після перемоги. Чого? Я не дуже стомився за 2 роки. Чого? Томишся, ну сидіти, а що зараз? Томишся? Зараз навпаки це якось звикати треба до всього цього. Хоча відвик ось. Але забути знущання і тортури в російських тюрмах непросто. Микола Карп'юк каже, найстрашніше було чути, як катують іншого. Скотчем перемотують, щоб людина нічого не бачила. Людини вивозять на тортури. А потім його привозять в сусідню камеру. Ізоляція там звукова дуже паршива. І прив'язують наручниками до шконки, ставлять на коліна, і цей крик. О, мента на колені, не спать. А той бідолага стогне і проситься, ну, дайте мені папір, я напишу все, що не в мене, дайте мені поспати просто. Ось це саме страшне, що це я не забуду ніколи. 4 ночі вивозили мене так, відключали електричний струм. От. Ну, це таке, це, розумієте, коли сам переносиш, тут це одна справа, а коли чуєш, як знущається над іншою, це зовсім більше. Обмін відбувся за формулою 35 на 35. За словами президента Володимира Зеленського, спочатку Росія погодилася видати лише моряків. Пізніше до списку обміну вдалося додати і політв'язнів. Спочатку ми спілкувалися про те, що повертаються спочатку моряки, але потім ми вийшли на діалог. Я дуже радий, що це була наша пропозиція. Про інший формат доповнення до наших моряків, наших політв'язнів. Деякі люди не хотіли, щоб це відбулося. Ми не будемо, у нас сьогодні радісний день. Колись ми всі це, все це будемо з вами знати, з прізвищами і таке інше. Тому ми, чесно кажучи, дотримувалися всіх наших домовленостей. Все було
в секреті, тому що ми знали, що нам не всі хочуть повернення. Я би дуже хотів і якби говорив про це нашій владі, про те, щоб влада наша сьогодні, окрім великих таких якихось гасел пафосних, сказала і завірила людей про те, що вона буде далі боротися і за тих, хто сьогодні залишається за ґратами. Ксенія Барвіненко, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер».